зараз зробили ДБН, точніше, він дуже схожий на радянський, знову ж таки, по цивільному захисту. Як по мені, то це взагалі тупіковий шлях, і треба робити зовсім по-іншому цей ДБН, тому що візьмемо приклад Ізраїля. У мене було декілька зустрічей з ізраїльськими і проєктувальниками, і був присутній на одній з робочих групі з розробки містобудівного кодексу. Дуже потужна, класна група зібралась там. І вони запрошували ізраїльського конструктора. Тобто у мене є, скажімо так, інформація з досвіду трьох різних людей. Конструктора і двох архітекторів. Ну, один архітектор-урбаніст. Так от вони, як вони роблять? Перша їх задача – це не зосереджувати всіх людей в будинку в одному місці. Що говорить наш ДБН, що зараз вимагає, скажімо так, фахові органи. Вони кажуть, що треба, якщо робимо школу, треба на тисячу дітей мати підвальне приміщення. В Ізраїлі навпаки, вони кажуть, ніколи ми цього не робимо. Ми не робимо братську могилу, щоб зразу всі там тисяча людей загинули в цьому підвалі. Наприклад, у них є трьохповерхова будівля, там школа чи лікарня, наприклад. Так у них в підвалі там знаходиться, як правило, це медичне обладнання, яке не можна робити на першому, другому, третьому поверсі. Там, наприклад, там МРТ, все інше. А от на першому поверсі у них по розрахунку, наприклад, знаходиться там 300 людей. На другому 300, на третьому 300, там 900 людей. Вони беруть шлях евакуації. Це саме головне для них. Коли пішла сигнал небезпеки, і за скільки часу людина евакується з будівлі, чи, точніше, не евакується, а зайде в захищене приміщення. І вони зробили, що для них логічно зробити на першому поверсі, наприклад, два блоки, де там буде там 150 людей, 150 людей, на другому поверсі та ж саме, і на третьому те ж саме. Тобто вони не всіх зганяють через одні сходові клітини і в підвал. Це ж розумієте, час евакуації збільшується. І не роблять братські могили. Тобто, якщо попадає снаряд, чи там вибухова хвиля, чи уламки в будівлю, то один з цих блоків може обрушитися, а інші цілі. І набагато вище, набагато легше евакувати. І головне, люди з інвалідністю. Як вони будуть підвал евакуацію робити, коли ліфти не працюють з інших? Хтось на руках має їх нести? Чи ліфт, який небезпечний в цей момент. А так людина на візочку заїжджає спокійно собі в ці мамат чи мамак і там знаходиться. Те ж саме і по житловим будівлям. Вони роблять окремо кімнати, я не пам'ятаю, мамак, знається, вони називаються, або спільне приміщення на поверсі мамат. І 100% логіка в цьому є. Вони роблять ці будівлі, в залежності від зони, де воно знаходиться. Їм, і нормативку по цій зоні їм каже служба тилу. Це наш ДСНС, а у них служба тилу. Туди входить все. І безпека, і всі різні питання. От він каже, ви знаходитесь там в четвертій зоні, наприклад. Значить, вам там має бути стіна 400 мм бетон такої-то марки, таке-то армування, і от воно має стояти. І все, архітектор, конструктор, інженери беруть цю інформацію від служби тилу і будують цю будівлю. Головне, що вони роблять це, ці блоки, як ядро жорсткості. Воно ще працює на витривалість будівлі. Я у них спитав, а що робити, якщо там пряме влучання? Вони кажуть, пряме влучання навіть метрова стіна не витримає. Ми бачимо, як летять ракети. Ракети і бомби, що... Звичайно, звичайно. І вони кажуть, тому ми розуміємо, що ми не можемо захистити ні одну будівлю від там, Іскандера чи ще чогось. Ну і Іскандери по Ізраїлю не летять, там летять там, ракети типу СЗО, які витримують, стіни витримують ці снаряди. Отже, логіка 100% – розсередоточення людей, немає братських могил. Друге, інклюзія повністю вирішується. Дитина на колясці або людина з інвалідністю, всі евакуюються, всі. Третій, психологічний фактор. У нас ми всіх дітей згонимо в підвал, і вони там сидять. Тобто це з точки зору психіки дуже важко. Всім страшно, хтось кричить, дорослі, діти, всім страшно. А коли меншими групами, воно не так страшно. Це досвід Ізраїлю, знову ж таки. Наприклад, якщо перша лінія зона, то там 60, наприклад, сантиметрів стіна. І це все у них нормовано на рівні от служби тилу.
От, і я послухав, і дійсно, люди стільки років живуть під постійною загрозою, і ці норми, які вони написані, вони написані на такій крові, настільки я, кількості жертв, що я думаю, що дуже вартує взяти їх досвід. Не як у нас в ДБНах пишуть, що прямо зараз. А чому у нас таке пишуть? Це ж, мені здається, очевидно, один з очевидних прикладів Ізраїль. Ну, це перше, ось навіть не професіонал, я там не розбираюся, по-перше, на думку, це Ізраїль. Чому у нас не беруть досвід? Вже візьмуть. Я думаю, вже візьмуть. Вже багато листів на міністерство написане, вже багато архітекторів, знову ж таки, з того ж самого містобудівного кодексу, які присутні були, це все розуміють. І я сподіваюся теж долучитися до цієї роботи і допомогти міністерству правильно зробити фахову роботу. Тому що, в принципі, ми з міністерством працювали над ДБНами по інклюзії. Досить плідна, нормальна робота. Тобто можна доносити думки, якщо вони логічні.